передостанній бій класичного приватного університету в сезоні 2018-2019. Опонент – столичний «Київбаскет», який не має права оступатися. Вгорі турнірної таблиці підопічні Володимира Холопова буквально гризуться за першу сходинку з «Динамо НПУ». Очна зустріч столичних команд запланована на 6 квітня. Тож, спортсменкам у жовто-чорних формах слід брати всі очки напередодні прийдешнього дербі з метою не дати, бодай, мінімальну фору головним конкуренткам. Стимул та досвід швидко даються в знаки. Менш ніж за 2 хвилини гості виграють ривок 12-0. А за підсумком чверті стає зрозуміло, що сенсації чекати не слід. 10-29 – попереду підопічні Володимира Холопова. У другому відрізку перевага киянок зросла до 28 пунктів. К сожалению, отсутствие высоких игроков на площадке. Девчонкам пришлось невысокого роста опускаться вниз. И здесь немножко, конечно, в защите нет опыта работать с высокими игроками. Но в целом самоотдача, особенно молодежи, меня очень порадовала. Казачка показала хорошую игру сегодня. Ничем мы не удивлены, потому что все команды без исключения борются. Пусть хоть и мы выиграем и на 40, или на 20, или на 5 очков, неважно. Всі борються, всі бігуть, всі хочуть забити і грають всі достойно. Найвдалішою для козачки була 3-я 10-хвилинка. У ній наші баскетболістки відіграли майже на рівних, поступившись із рахунком 20-21. Але в останній чверті киянки відновили домінування. По большому счету ми не мали проблем по ходу всієї гри. Ми краще підбирали, ми краще забивали, ми краще боролись на кольце. Сделали больше перехватов. Мы из того, что самое хорошее, мы сделали 33 ассиста. Это очень хороший показатель. Это говорит о том, что команда играла друг для друга. Каждая выводила свою подругу, скажем, на свободный бросок. Это хорошо. Коли фінальна сирена була на порозі, Вікторія Большакова дала трохи ігрового часу наймолодшим гравчиням КПУ. Їхній вихід на паркет супроводжувався гарячою підтримкою старших колег із лави запасних. Навіть просто впійманий юними спортсменками м'яч не залишався без вигуків. Давай, давай, уперед. Я чувствую кайф, когда вышла молодежь у нас на последние секунды. Я за них чувствовала кайф, честно. Потому что хотелось бы, чтобы они больше играли. Им тоже нужен этот игровой опыт. Они каждую игру, у них и глаза горят, выпустите нас, выпустите нас. Поэтому хоть вот сегодня последние секунды, там минуты, но для них это тоже опыт, а для них это важно. А тепер підсумки надважкого баскетбольного сезону. Нужно не сдаваться и идти дальше, это в любом случае. Да, у нас сезон неудачный, это все понимают, первый сезон. Но все равно мы старались все равно в каждой игре показывать бой, старались как-то командно играть, взаимодействие уже более лучше получалось. Поэтому, думаю, будем работать, и следующий сезон у нас будет более удачный. Для себя я открыла, что все равно надо работать. У всех тоже две ноги, две руки, все одинаковые. Нужно работать. Вот и все. Этот сезон, как никогда, показал всем проблемы в подготовке психологической, плюс варианты как бы выхода из этого кризиса. Вот. И я думаю, что к концу сезона как раз уже начали многие игроки делать выводы и более уверенно выходить на площадку и играть. В прошлом году команда начиналась с высшей лиги, и игроки были разного возраста, разного опыта. И как раз Суперлига... Выход в Суперлигу показал, что все-таки еще необходимо опыта набираться. Натомість «Київбаскет», який продовжить боротьбу в плей-офф, теж не ідеалізує свої досягнення. Зокрема, керманич столичних спортсменок акцентує на необхідності шліфувати зонний захист. Але повернемось до запоріжанок. Так, за рахунком козачка поступається 54-96. Другого дня в грі з «Динамо» дива теж не сталося – 37-100. Але доки такі прірви не позбавляють дівчат любові до обраної справи, колектив перемагає. Ми долаємо страх, відчай та все те, що вбиває надію. А отже, життя триває. Продовжується і баскетбол, і козачка, і все те, що з осені до весни стимулювало серця фанатів битися в унісон з ведінням м'яча та закохуватись у планету помаранчевої кулі ще більше, розкриваючи безмежність її феноменальної краси. Микита Карпій, Олексій Чернявський, телеканал Z.